Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня усім, хто прийшов на зустріч із прекрасним! Наше свято триває, і вкотре на цю сцену ми запрошуємо не просто аматорські колективи, а справжніх майстрів своєї справи. Мелодія народної пісні, щирість рідних побратимів, любов до рідного краю – все це об'єднує надзвичайно гостинну та щиру українську націю. І прикладом того, що наша славна Україна, а це країна найталановитіших людей, став обласний фестиваль звіт кращих аматорських колективів районів і міст нашої області, присвячений 200-річчю від дня народження нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні свою творчість і свій талант вам даруватимуть кращі аматорські колективи Радомишльського району. Вітайте щирими оплесками на сцені Радомишльський район. Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня всім, хто зібрався в цьому залі на цьому прекрасному святі життя. Ми розпочинаємо. Питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Де той місяць? Той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що є у нас душа, повна власних чеснот і щедрот. І що є у нас дума, яка ще от байди нам виється. І що ми на Вкраїні, таки український народ, а не просто населення, як це в звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не в барилах вина. І що щедрість в наших серцях, а не лиш у крамничних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Я вже й сам ладен мовить,
Воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу, вкраїнці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було вольські степи? Ради кого ховати свій піс за солдатську халяву? Тож хіба не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлі українство між нами? Коли навіть на згарищі долі зоріков заря, ми й досі спокійно себе почуваєм хохлами. Українці мої, дай вам, Боже, і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами вкраїна? На сцені народний аматорський хор районного будинку культури. Керівник Валентина Третяк, акомпонує Анатолій Боренко. Гей ви, браття, козаченьки! Чуємо Кобзарю крізь століття, і голос твій нам душі окриля, стає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. Немає тих доріг, де закипалась мука, де відчай і журба ходили, мов брати. Нові шляхи кладуть твої онуки, нове життя прийшло у їх хати. Стань, Тарасе! Подивися, Україна уже вільна, така, про яку ти мріяв, все тепер в її руках. Не в Москві і не в Варшаві, а в Києві над Дніпром наш народ у Божій славі дискутує над добром. Тарас Григорович Шевченко, «Холодний яр», читає Василь Карпусь, учасник художньої самодіяльності клубу села Дитинець.
У кожного своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. На що бачся то згадувать, що давно минуло? Будить, бо знає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тойді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом. Одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся? В яр глибокий протоптаний шляху. Чи сам заріс темним лісом? Чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами? Людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте. Не топчіте святого закона! Не зовіте преподобним лютого Нерона! Не славтеся царевою святою войною! Бо ви самі не знаєте, що царики коять! А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество! Їй Богу, овеча натура! Дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо. Гайдамакині воїни, розбойники, вори, п'ятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру. Доки буде жити Україна в теплім хлібі, в барвних снах дітей, йтиме білим полем Катерина з немовлям пригнутим до грудей. Тільки би вона донесла сина до свого народу, до людей. Біле поле, біла Катерина, з немовлям пригнутим до грудей. Ой, на горі хатина стояла, тій хатині Маруся лежала, тій хатині Маруся лежала, чорним шовком голівку зв'язала і за мора зілячка бажала, і за мора
бажала. Приїхали три козаки в гості, розв'язали Марусі головку, розв'язали Марусі головку. Один каже, я Марусю люблю, другий каже, я Марусю візьму, другий каже, я Марусю візьму, третій каже, я ще й молоденький, є у мене паник вороненький, є у мене коник вороненький, я тим конем до моря доїду, я тим конем море переїду, я тим конем море переїду, я тим конем на камені стану, для Марусі зілячко дістану, для Марусі зілячко дістану. Пішов козак зілячко копати, стала йому зозуля кувати, стала йому зозуля кувати. Нащо тобі, козаче, це зілля? Же в Марусі сьогодні весілля, же в Марусі сьогодні весілля. Їде козак, їде бережками, зустрічає Марусю з дружками, зустрічає Марусю з дружками. Як став козак до них під'їжджати, стали йому ворота втворяти, стали йому ворота втворяти, стала йому музиченька грати, взяв Марусю, пішов танцювати, взяв Марусю, пішов танцювати. А в козака шобля заблистіла, а у Марусі голівка злетіла, а у Марусі голівка злетіла. Оце ж тобі, Марусе, весілля, не посилай козака по зілля, не посилай козака по зілля. Слова Тараса Григоровича Шевченка. Бандуристе орле сизий виконує Іван Шміло. Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, і коли літати. Маєш крила, маєш силу, і коли літати. Тебе виглядаю, полетів би за тобою,
заплакав із ними. Та доля приборкала між людьми чужими. Та доля приборкала між людьми чужими. Там тобі є буйне серенькі, як брат за голови. Там широким полі воля, там синє є море. Там широким полі воля, там синє є море. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї. І сонечко серед неба опинилось, стало, мов жених той молодую землю оглядало. Слова Тараса Шевченка. «Зацвіла в долині» виконує капела бандуристів «Калинка» дитячої музичної школи. Художній керівник Любов Головань. Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я. Тут наставком верба й калина, чарівна пісня «Солов'я». Цвіт калини виконує народний жіночий вокальний ансамбль «Водограй» клубу села Краснобірка. Керівник Микола Бойченко. Снях прославлена калина, росте у моєму саду. Думками я у цю хвилину вертаю маму молоду. Світ калини від мами заліковує рани.
щастя небагато треба, щоб не спізнилася весна. Були батьки поблизу тебе, та ще цвіла калина край вікна. Цвіт калини від мами заліковує рани. Цвіт калини від батька дітям пам'ять і згадка. Якщо в серці тривога і не бачиш дороги, чи життя на межі, ти калині скажи. Якщо в серці тривога і не бачиш дороги, чи життя на межі, ти калині скажи. На сцені володар гран-при всеукраїнських та міжнародних вокальних конкурсів Віталій Домбровський. У нас сьогодні свято! Hey! No.
пісен «Лід Флаг» виконує лауреат обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів Георгій Мілієнко. Народна пісня «Ти до мене не ходи» виконує ансамбль «Зороцвіт» викладачів дитячої музичної школи. Керівники Людмила Цвіт та Лариса Мілієнко. Ти не ходи, хлопці коротенький, бо ходить хлопець високий, тоненький. Понад сад виноград, а у саду сливка. Ти до мене, моя чорнобрівка. Ти не ходи, не все собі ночі. Я не піду, не піду, не хочу. Понад сад виноград, а у саду рушка. Биби, ти до мене, моя щебетушка. На сцені народний жіночий вокальний ансамбль «Райдуга» районного будинку культури. Керівник Валентина Нощенко. Три поради. Yeah.
Мамина пісня виконує Володимир Нагорний. Мені наснились мамині очі і руки, що несуть нам каравай. Як пісні співала аж до ночі, коли з'їждались діти в рідний край. За одним столом уся родина, той затишок і рідне нам тепло. І лунала пісня солов'їна, як в дитинстві це колись було. Мамина пісня, мамина пісня, нам світло не наче зіроніка пісня. І з нею разом заспіваєм тихенько, тільки могла нам співати наша неніка. Пісня та в дитинство повертає, ти, брате, сестро, пам'ятай. Хай матуся знову заспіває та на столі парує коровай. Знову я в дорозі, знов далеко, моє сумує серце в чужині. Прилечу додому, мов лелека, бо сниться рідна матінка мені. Мамина пісня, мамина пісня, нам світло несе, наче зіронька пісня. І з нею разом заспіваєм тихенько, тільки могла нам співати наша неніка. Мамина пісня, мамина пісня, нам світло несе, наче зіронька пісня. І з нею разом заспіваєм тихенько, тільки могла нам співати наша неніка, тільки могла нам співати
наша Леніка. Нашу програму продовжує ансамбль акордеоністів дитячої музичної школи. Керівник Георгій Мірієнко. Українська народна пісня «Розпрягайте, хлопці, коней». Журавочка виконує лауреат всеукраїнського конкурсу мелодії Полісся Мар'яна Дацюк. Летить журавочка здаля, над нею димні хмари. Нема у неї журавля, нема у мене пари. Нема у неї журавля, нема у мене пари. А зерене за це сіти, на серце падуа. Лети, журавочко, лети. Наші не в тому, нема журавлика, нема, ірки пішляв додому, нема журавлика, нема, ірки пішляв додому.
у світ джазу запрошує Анатолій Домбровський. Читає Владислав Духніч. Конкурс свій оголосила фірма знаменита. Хто за рік навчить, зуміє мавпу говорити. На якій це буде мові, значення немало. Лиш би мавпа кожне слово чітко вимовляла. А ще фірма асигнує будь-які витрати на утримання й навчання, були б результати. Переможця нагорода солідно чекає у доларах, ще й поїздка на рік у Гаваї. За цю справу узялися француз, італієць, знамениті логопеди і Грицько-українець. З фірми їм дали по мавпі, з роду гамадрили, та скільки їх ще й світ знає, ще не говорили. Ось ці троє і роз'їхались. Рік промчався хутко, ось вони звітуються про свої здобутки. Француз геть схуднув, став як тріска, зате його гамадрила аж два слова. Пардон, мусіє, чітко говорила. Італієць геть посивів. Зате його мавпа теж два слова говорила. Італьяно папа. Журі плещуть у долоні. Браво, кажуть, браво. Потрудилися обоє, ви просто на славу. Ой, заходить українець. Гладенький, ні в року. Поруч мавпа прехудюща, ледь плентається збоку. Вибачте, що ви такий, має гамадрила, та вона у мене нічого їсти не хотіла. Я їй давав цукерки, фрукти, цитрусові різні. І банани, і ананаси, та й в рот не візьме.
Хіба що шкуринку пожує з банана та холодної водички нап'ється з-під крана. Раптом на українській мові мавпа як отшеше, та не слухайте його ви, та хай він не бреше. Заберіть мене додому, назад, добрі люди, я не те, що балакати, я й співати буду. Далі у бік Грицька гляне і сумирно сказала: логопедові Грицькові українцю слава! Душа народу не вмира ніколи, живе у танці і пісні чарівній. Усмішка щира і сльоза джерельна, найвища, мабуть, нагорода їй. Поліський танець «Плескальчик» виконує танцювальний колектив «Первоцвіт» будинку дитячої творчості керівник Раїса Грущенко. Українська народна пісня «Місяць на небі» виконують Тетяна Волинець та Володимир Нагорний. Місяць на небі, зіроньки сяють, віко помаю, човен пливе, човні дівчина пісню співає. Чому не дівчина?
Попурі на теми українських народних пісень. Виконує народний духовий ансамбль районного будинку культури. Керівник Анатолій Домбровський. Районного будинку культури. Керівник Валентина Третяк. У виконанні ансамблю послухайте пісню «Шла дівчина Чорноброва». Шла дівчина Чорноброва від Криниченьки, а на зустріч козаченьку тайно диченьки. Зупинилася снока, не спіткнулася. Етнографічний колектив «Полісянка» будинку культури села Чайківка. Керівник Надія Шушпан. Українська народна пісня «Було в мене на ланочку жито». Було в мене на ланочку жито, а до нього доріженька бита. Молоти, я молоти, ціпами наймала, а молоти.
жила. Була у мене на ланочку гречка. А до неї, а до неї вузесенька стежка. А до неї, а до неї вузесенька стежка. А я з гречки квашу варила. А на квашу хлопців наманила. А на квашу, а на квашу хлопців наманила. Було в мене у коморі сало. Воно мені шило та пряло. Воно мені шило та пряло. Воно мені прало та шило. Воно мене гарно водило. Воно мене гарно водило. Воно мене гарно водило. Воно мені діло робило. Воно мені діло робило. Воно мені діло робило. Воно мене на жнива водило. Воно мене на жнива водило. Воно мене, воно мене на жнива водило. На сцені народний, аматорський, фольклорно-етнографічний колектив «Вишевичанка» будинку культури села Вишевичі. Керівник Ядвіга Карпенко. Українська народна пісня створена в колективі «Хумиде». Хумиде, хумиде, кумарятку поле, добре кусю, що прийшов, мій поїхав поле, добре кусю, що прийшов. Чи сир, чи сметану, я вареничку зварила, ще й масло дістану. Я вареничку зварила, ще й масло дістану. Глянула у віконце, чоловік низенько, де ж я тебе заховаю, куманяк серденько. Де ж я тебе заховаю, куманяк серденько. Надіно чиню світлицю, щоб діти не знали, тату не сказали, щоб діти не знали, тату не сказали. А діти узнали, тату розказали, що з нашої світлиці варені спідниці. Ой, вмираю, моя мати, виконує Євгенія Бернацька. Ой, вмираю, моя мати, вмираю, вмираю, на постелі крижнем лежу, на хлопців моргаю, як же мені не. Ти на сиві голуби, а хто ж
запишуть на всю країну. Як заграє, зашепече, чуть на всю країну. Шановні друзі, вас вітає народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Хуторяни» клубу «Село Вирва». Керівник Володимир Кузьменко. Українська народна пісня «Посіяла баба конопель». Поліський народний танець «Лінцей» виконує народний аматорський танцювальний колектив «Надвечір'я» будинку культури села Макалевичі. Керівник Любов Шевченко. Thank you.
Україно! Живи для краси, і сили, і слави, і волі! Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі! До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини довкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І рідні знамена в кривавих боях ніколи не крити ганьбою. Де б не була, де б не мандрувала, всім з гордістю кажу, що звідси я. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твої земель. Я так люблю своє життя. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твої земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов серця. Хочеться мені.